перші асоціації, коли чуємо про таку країну, як Австрія, австрійський шоколад чи загалом солодощі. Коли чуємо про Віденська опера, ну чи, можливо, кава. У центрі Хмельницького є свій шматочок Австрії – це цукерня. І саме тут нас сьогодні навчать готувати якоїсь національної страви. Впевнений, що шеф-кухар Роман Діброва вигадав набагато оригінальнішу страву, аніж кава. Антон, зараз. Спочатку кава, потім справи. А чим я гірший за багатьох хмельничан, які починають свій день з цукерні і з ранкової кави? До речі, для кожного гостя цукерні тут готують спеціальні побажання власноруч. Життя – чудова річ. Не можу з цим сперечатися. Вань, ти працюй, а я кава. Ось він, Рома, привіт. Привіт. Людина, яку представляти вам не треба. Треба представити страву, яку готуватимемо. Це австрійська національна страва. Віденський шніцель. Віденський шніцель за класичним рецептом, але з додаванням секретів від шефа Романа Діброви. Абсолютно вірно. Я все вгадав. Чекатиму з нетерпінням приготування, а піду подивлюся, як змінилася цукерня за час нашої відсутності. Договорились. Змінилася і в першу чергу на смак, адже заклад, який себе поважає, постійно не стоїть на місці. Новий сезон з новою десертною лінійкою. Стартом цій лінійці були еклери з фісташковим кремом. Віденський шніцель починається із м'яса, це говядина. Починаємо з того, що ми її відбиваємо в тонкий, великий кусок. Дальше его солим и перчим, панируем в муке. Желательно он должен быть больше, чем тарелка. Дальше взбиваем яйца. Отбивную погружаем во взбитые яйца, в лизон. И последний штрих панируем в сухарях с пармезаном. Итак, жарим наш шницель на оливковом масле. Салат для нашего шницеля. Я добавляю айсберг из салата, руколу, шпинат и петрушку. Вы свой салат можете приготовить из той зелени, которая есть у вас в холодильнике. Замешиваем салат и выкладываем прямо на шницель. Наше блюдо готово. Приятного аппетита! Віденський шніцель. Рецепт незмінний з 1848 року. Рецепт незмінний, адже коли і так смачно, не треба псувати. Цукерня – місце, де цінують кулінарні традиції. Приходь і переконайся. Подожди, там что-то зупинились. Віденська кава. Зараз ще раз перезнімемо, але просто, щоб і сюди от я дійду.